Наталко, привіт. Скажи, будь ласка, чим були наповнені оці 5 годин очікувань? Чи скільки там, 4? Привіт, Сергію, чуєш мене? Так, чую тебе прекрасно. Власне, не можу сказати, що я багато чого можу тобі повідомити з цих кількох годин очікування. Власне, Наталка Тарасовська президента, не в Раді національної безпеки і оборони тут відбуватиметься засідання, хтось пробіг коридором. Ми чекаємо на початок. Ось нас останнє, що анонсували, що о 21:15 воно розпочнеться, бо вже от-от чи то приземлився, чи то приземляється літак президента. Власне, вся затримка була у тому, що Петро Порошенко затримувався з відвідуваннями сходу, куди він вирушив сьогодні по обіді, власне, аби зустрічати бійців з Дебальцевського плацдарму. Ми ж зараз вже почали пропускати журналістів до самої зали, де розпочнеться засідання, але туди будуть пускати тільки операторів та фотографів. Для решти журналістів буде трансляція до зали засідань. Власне, порядку денного якогось ми не маємо, лише повідомили те, що завершенню може бути брифінг, а може, власне, і не бути, на якому розкажуть, що приймали і про що говорили. Журналісти між собою тут в прес-центрі, власне, обговорювали, ну, зрозуміло, що стосується ситуації на Сході. Обговорювалася можливість того, чи буде розглядатися питання впровадження воєнного стану в країні. Але ну дуже сумнівно, і говорили ми тут із першим заступником секретаря Радбезу Михайлом Ковалем. Він теж радив дочекатися президента, коли все буде офіційно, але отак у розмові сказав, що швидше за все ні. Ну і, власне, заяви сьогоднішні президента теж свідчать про те, що і в штабі АТО, про те, що сьогоднішнє відведення військ називають так плановою передислокацією, тобто не впливається на те, що буде вводитися надзвичайний стан. Тут бачу, вже почали заходити журналісти до зали засідань. Що ще можу тобі розказати? Ще про особливо учасників сьогоднішньої наради тут в коридорах ми не зустріли. Єдине, Сергій Бочковський, голова Державної служби з надзвичайних ситуацій, ми його хотіли розпитати, яка ситуація, власне, в Дебальцевому з цивільними людьми, оскільки вже начебто, так, якщо зайняли місто терористи, то як, чи є люди, які хочуть звідти виїхати, чи є поранені, але він теж прийшов, сказав, що зараз не може нам надати цю інформацію. Сергію. Так, дуже неочікувана інформація, насправді, я тобі скажу, звісно. Ну, добре, тоді будемо чекати від тебе інформації, і дуже цікаво все ж таки, чим це все завершиться, і які дані будуть, яка інформація буде оприлюднена під час засідання Ради національної безпеки та оборони. Наталка Тарасовська, журналістка громадського телебачення, включилася нам із Ради національної безпеки та оборони.